Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але, на жаль, загроза ракетних ударів та атак дронами камікадзе залишається на рівні висока. У Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться до 8 ворожих кораблів. Ракетоносіїв наразі поки що немає, але це не означає, що вони не заряджені боєкомплектом та не готові проводити бойові пуски. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Працює зернова угода. За крайні два дні з наших портів Великої Одеси, вийшло 7 суден, що мають на борту майже 200 тисяч тонн агропромислової української продукції. І, зокрема, два судна, 51 тисяча кукурудзи підуть до Тунісу та Лівії. Дякуємо Збройним силам України за те, що порти можуть працювати. І дякуємо Збройним силам України за те, що можемо ми працювати. І працювати на нашу спільну перемогу. Я бажаю усім тихого і світлого дня. І не забувайте, що в нашому регіоні триває контрдиверсійна операція. І про її підсумки знову повідомо, знову є результати. Дякуємо Службі безпеки за ефективну роботу проти зрадників та колаборантів. Все буде Україна. І слава нашій незламній нації. Посміхніться. Це допомагає. А ворогові знаєте, що показати, куди послати і сказати смерть ворогам. Тримаємо стрій, не забуваємо, якою ціною дається нам перемога.